Добрий вечір, мої дорогі старозбурівчани і не старозбурівчани. Село є таким, яким є ті люди, які живуть в цьому селі. От Старозбурівка така, як і ми. Документи йому віддайте і все. А хто буде за двері вставляти? Так, Григорій, все, ми жили полюбовно все. Все, піть будемо? Да, конечно. Давай! Коля, подожди. Ты можешь остановиться или нет? Помилуй. Без детства что сказали, что давай стреляйся уже. Нет, ты понимаешь, здесь тоже есть процедура. Да, понял, все, все, дядь, я молчу. Станом на цю годину там не лишилося мирних мешканців, їх евакуювали українські військові. Йому п'ять повістка. Ну, Держи. Я не... З каких? Тут пішли. Він, ти зробила кражу, думаю. Ти зробила кражу, в сілі раді зробила. Який тілі? Наш тілі, не стіжати. Не дивив мені пальто. А ти хотіш тут діла? Ти диви, розпоясалися. Без тебя, садись. Нет. Ты бы скинулся все на похороны тех, кто ее трахал. Ты представь, какие похороны были. А ты что? І груп можна було б отакий купити за 3 000 з ручками.